Це фото семирічного Богдана у реанімації полтавської лікарні. На тілі сліди від синців та удушення. А привезли хлопчика сюди посеред ночі з дитячого центру соціально-психологічної реабілітації. Цей заклад є тимчасовим для дітей, про яких нікому потурбуватися. Сюди забирають сиріт або ж дітей, батьків яких позбавили прав. Вихованці тут залишаються, доки вирішують їхню долю. Чи то віддати опікунам на усиновлення, або ж відправити до інтернату. Богдан разом із двома сестричками сюди потрапив після раптової смерті матері. На той момент хлопчик фізично був здоровим. Ще півтора місяці тому діти жили у селі Луці Лохвицького району. У них є тато, але з матір'ю, померлою Світланою, вони не були одружені. Офіційно чоловік дітям ніхто, і хоч і жили разом, батько ними не опікувався. Найближчою людиною для Богдана після матері була його перша вчителька. Кілька разів хлопчик телефонував Наталії Славівні з реаб-центру, куди його увезли. Але той позаплановий дзвінок вона пам'ятатиме довго. Від почутого у жінки кров захолола в жилах. Він каже: Наталя Славівна, мене дуже побили. Як, кажу, Богдан? Ну, каже, так побили, що я в реанімації був 3 дні, мене душили. У мене болить в животі дуже. У хлопчика навіть дихання зупинилося. Богдана просто витягли з того світу. Але хто ж влаштував другокласнику таку розправу? Виявилося, що нападник – 17-річний Сергій, теж вихованець реаб-центру, а тепер ще й підозрюваний у замаху на вбивство. Особі правопорушника обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Без права внесення застави, оскільки вищевказаний злочин є злочином насильницького характеру. Ще більший шок чекав, коли дізналися, що то за Сергій. За півроку у центрі проблеми із психікою у 17-річного вихованця виникали неодноразово. Він проявляв там надмірну агресію. Його положили в лікарню. Лікарі лікували, він знаходився в них. Останній раз ми його забирали 12 березня. Чому ж небезпечного підлітка знову і знову повертали до інших вихованців? В обласній службі у справах дітей так і не прокоментували. Але якщо не журналістам, то поліції відповісти доведеться. Внесено відомості до ЄРДР за частини 1 статті 137 Кримінального кодексу України за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Та доки чиновники ховаються в кабінетах, прості люди рятують Богдана. Після страшної звістки у селі зібрали кошти на його лікування. Підтримка наднеобхідна, бо дитину чекає тривале одужання. Зараз Богдан не може рухати лівими рукою та ногою. Закрита черепно-мозкова травма, достатньо серйозна, плюс стан після механічної асфіксії. Одне і плюс інше пов'язує тяжкий стан у дитини на даний час. Богданові важко говорити, але долаючи біль, він спілкується зі своїм батьком. Той, зрештою, теж занепокоївся. Як ти там? Як твоє здоров'я, сина? Рука болить. Сильно болить. Ну, крепись, синок. Знаєте, я тебе дуже сильно люблю. Віктор тепер каже, налаштований боротися за дітей. Я навіть вот здесь по двору хожу і займаюся тим. Я себе місця не нахожу. То ли коли я з ними був, то ли я зараз без них. Я просто не маю. І хочу їх дуже забрати. Але це буде непросто, бо всюди знають про згубну звичку чоловіка. Любить заглянути в чарку. До того ж, живе бідно. Аби хоча б довести своє батьківство, чоловікові потрібні юридична допомога і чималі кошти, яких він не має. Та й карантин обмежує. Утім, у селі чоловіка підтримують і хочуть, аби Богдан із лікарні потрапив додому, а не назад у притулок. Тепер молитимемо Бога, щоб сталося диво і вернувся Богданчик такий, як він був. Веселий, жвавий. Це такі золоті діти, вірите? Директорка школи переконує, до батьків зауважень у неї не було. Діти виконували завдання, вчилися у музичній школі, приходили на уроки чисті й нагодовані. Хоч Віктор і далекий від ідеалу, але в нього забрали здорових дітей. І чи зможе Богдан відновитися після пережитого у тому самому реаб-центрі, сказати важко.